В эфире телеканала «Дом» обсуждаем самые важные темы дня, а наши эксперты дают полезные, дельные советы в условиях всеобщего карантина. Я Николай Сорокваш, добрый день. Итак, прямо сейчас мы узнаем, что же стоит посмотреть в условиях карантина, как правильно нужно смотреть кино, сериалы и различные программы, и что делать, если вы соскучились по своим любимым актерам. С нами на связи режиссер, актер дубляжа, заядлый киноман. Как мы знаем, это Павел Скороходько. Павел, добрый день. Всех витаю, Миколаю, витаю. Расскажите, пожалуйста, вот что, по вашему экспертному мнению, стоит посмотреть сейчас в условиях неограниченного времени? Что рекомендуете для семейного просмотра и, конечно же, для саморазвития? А, знаете, как-то кажут, не было бы счастья, да несчастье помогло. Насправді, дуже багато світових театрів, будь-яких, оперних, драматичних, британских, итальянских, Всі зараз е, е, дуже об'єдналися в прагненні е, окультурити людей в карантині, і тому відкривають свої ресурси із безлічу вистав. Тобто я сам е, слідкую за цим. І минулого тижня дивився спект... е, вистави. І буквально сьогодні ввечері теж запланована в мене одна вистава до перегляду. Тому насправді людині, е, котра захоплюється цим, є е, що подивитись, і всім. Кого театральне життя так чи інакше цікаве, чи стосується, я вас запевняю. Зараз є що подивитись, треба просто мати під рукою Фейсбук, Гугл і все, і ви знайдете 100% те, що вас цікавить. І навіть ну, наші так. українські театри, я скажу більше, навіть наші українські деякі театри викладають свої вистави, котрі були записані раніше. Тому, якщо ви давно не були десь в київських в українських театрах, у вас є чудова можливість. Интернет в помощь, все можно найти. Еще один очень важный момент. Есть культура распития напитков, приема пищи. А вот э, какая культура просмотра кино, сериалов, э, программ, когда у нас масса времени для этого? Как не навредить? Знаєте, культурою наврядіть дуже дуже важко. І якщо звісно, я б не радив зранку до ночі щоденно дивитись якийсь улюблений серіал на 28 сезонів, все ж таки робити якісь фізичні вправи і якось себе розважати по різному, тому що ми всі прагнемо бути різносторонніми особистостями. Проте, якщо вам цікаво подивитись щось, що ви давно не бачили, можливо, якесь... Кіно навпаки, не таке голівудське не блокбастере, але якесь авторське, якесь інді. То зараз саме час для цього. Повірте, такої можливості у вас не скоро буде, тому, тому що коли карантин зараз закінчиться, всі будуть так завалені роботою. Я дуже на це сподіваюсь. Що часу не буде взагалі ні на що, тому варто, мабуть, сприймати цей карантин. Ті, хто можуть це, це це собі дозволити, бо звісно, я розумію, що е, загалом е, зараз становище в усіх, в усіх непросте, але ті, хто можуть собі дозволити, витратити зараз час не на страждання, а на те, щоб себе якось е, культурно е, підтримувати, і саме час і фізично теж. Это все а полезно. вот, кстати, кстати, по поводу работы студии дубляжа. Как изменилась работа студий, которые помогают украинцам смотреть европейское, американское кино? И как обстоят дела с теми фильмами, премьеры и показ которых отменили из-за карантина и из-за закрытых кинотеатров? Насправді зараз, як і для більшості, на жаль, галузей з кинодубляжами... Справи не дуже, бо дійсно багато фільмів, багато проектів заморожено, Багато проектів відкладено чи взагалі відмінено. Деякі деякі мейджорові студії намагаються переводити деякі свої проекти, котрі мали от саме зараз вийти в цей період, котрі вже нема куди переносити. Намагаються вводити в онлайн сервіси, в стрімінгові сервіси. Всі всі розбираються зараз з проблемами, як можна. Можуть, тобто, так звісно, зараз цей карантин мабуть важко знайти якусь галузь, по котрій карантин не завдав удару. Ну але треба, я все одно вірю в те, що з будь-якої проблеми будь проблеми треба максимально шукати якісь позитивні сторони. Тому що, якщо концентруватись на негативі, це можна знаєте, лягти і вмерти прямо тут і зразу і не чекати того коронавірусу. Сложно тут не согласиться. Еще один очень важный момент. А у вас есть сын, как мы знаем, который, как и все школьники, находится на карантине. Вот как вам, как отцу, удается удержать его дома и заставить грызть гранит науки и сохранять этот важный баланс? Телевизор и учеба. Ну, зараз сучасні діти, я вам чесно скажу, сидять навіть більше не в телевізорі, а в комп'ютері. Тому а, з цим є, звісно, проблеми. Але на щастя, в нашій принаймні в школі, там де Єгор е, вчиться, вони запровадили і достатньо оперативно а, дистанційне навчання. Вони зробили свою платформу, тому щоденно приходять якісь завдання, котрі вони мають робити. І я вам скажу: насправді, насправді це непогана штука, бо о, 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 є якісь о, о, зараз школи ну ми всі давайте дивитись правді очі, хоч як ми намагаємось підтримувати і щось осучаснювати нашу систему освіти, вона все одно лишається великою мірою радянською. Але завдяки саме цьому карантину зараз великий поштовх відбудеться, мені здається, саме в сфері освіти, тому що навчати дітей треба, і це, звісно, велика проблема. Кожна школа, я не знаю, як вони з цим впораються. Принаймні, наша зробила достатньо швидко хорошу платформу онлайн. Діти роблять якісь тести онлайн. В них зараз мізки почали функціонувати абсолютно інакше, і це я безперечно впевнений, що піде всім на користь, тому насправді. насправді, якщо э, підійти до цього з розумом, я ж кажу, з будь-якої ситуації можна э, винести щось, э, щось позитивне. Майже, -то, Мне... то есть не... Можно можна успіш... тут сказать, что карантин во многом даже а, некоторым пошел на пользу. А, Павел, мы говорим вам огромнейшее спасибо за то, что вы присоединились а к нашему эфиру, друзья. Напомню, что на вопросы наших зрителей и, естественно, на наши вопросы отвечал а, Павел Скороходько. Напомню, что это режиссер и актер. Дубляжа. Мы же говорим о том, что эфир телеканала дом продолжается. Оставайтесь с нами, потому что нам есть что вам показать.